музичну атмосферу поринають вулиці, весело підморгуючи гірляндами. У будинках з'являються ялинки, а з кав'ярин лине запах різдвяної випічки. Та який святковий настрій без новорічних фільмів? Саме вони щороку збирають біля телевізорів рідних та близьких, даруючи незабутні моменти. Ці стрічки сповнені пригод і надії і сприймаються як обов'язковий атрибут свята. А які новорічні фільми традиційно переглядають дніпряни? Давайте у них запитаємо. Ну, конечно, «Іронія судьби» – це класика жанру, поэтому обязательно, як без них. Скільки разів вже переглядали саме? Очень много. Ви, напевно, знаєте навіть слова деякі, напевно. Конечно, крилата фраза – це теж обіход нашої житті, поэтому як без них. Дійсно підіймає святковий настрій? Чи це… Да, да. Так? От як запах мандарин где-то асоціюється вот з праздником, з Новим годом, запах ёлки, конечно, і ці фільми. Новогодні, мабуть, якісь там комедії. А які? Можливо, є вже якісь традиційні, які щорічно переглядаєте, і вони навіюють атмосферу свята там? Ну, там «Ёлка», по-моєму, комедія була. Якісь Совєтського Союзу там з родителями смотрю. Некоторі пересматривав часто. Вот эта вот «Ёлка», да, первая, вторая, третья часть там. Любые, которые связаны с Рождеством. Даже сказки, даже, ну, сейчас, наверное, больше современные какие-то там рождественские хроники, что-нибудь там, «Чудо на 34-й улице», к сожалению, не наши. Ага, тобто ви більш зарубіжні переглядаєте? Ну, да, їх просто більше наших как-то. Раніше смотрели «12 місяців», це із ще Совєтського Союзу залишилось, в принципі, смотримо сьогодні. Можливо, якісь мультфільми згадаєте, які… «Холодное серце», так як зараз з ребенком, то кожен год обов'язково пару раз смотримо. Тільки один, з якою парою? Скільки разів його вже? Ой, це неможливо навіть порахувати, скільки разів це все було передивлено і… А зараз? Уже не дивитесь? Ні. «Один дома», там мультики рождественські. А які мультфільми, можливо, згадаєте назву? Ну, там «Ледниковий період», «Санта-Клаус», ну, такого типу. Скільки разів уже бачили ці мультфільми та фільми? Много раз. Не пересчитати. Цьогоріч вже дивились якийсь? Ще ні. Коли плануєте піднімати? Ну, скоро. Можливо, є, які піднімають саме новорічний настрій, такі, що традиційно потрібно подивитися і вже якось буде відчуття, ну, свята. Я останній раз Новий год празднував в 1996 році. І з тих пор не праздную цей праздник.